Ірина та Вікторія – рідні сестри. А ще ці дівчата – справжні підкорювачі велотреків. На двоколісному вони можуть розігнатися до 70 км на годину. Швидкість – ось що подобається хмельничанкам у велоспорті. У ньому дівчата вже 7 років. За цей час остаточно визначилися, кому яка з дисциплін до душі. Вона любить їздити розділки, індивідуальні гонки, а я більше люблю групи. Однак дівчата показують хороший результат в обох дисциплінах. Це довела Ірина на чемпіонаті України. В спринтерському я зайняла 2-е місце, в груповому теж. Цього року Вікторія вже має медаль за командну гонку. У Львові до комплекту вирішила додати нагороду за особистий результат. В спринтерському омніумі я до останнього етапу йшла 3-е місце, тому я була 3-я. Загалом на чемпіонат України до Львова їздили 6 наших спортсменів. Із них 3 дівчат і 3 хлопців. Останнім до лідерської трійці увійти не вдалося. По мальчикам у нас ближнее 5-е место у Лысика Андрея. Очень неплохой результат, потому что до этого такой уровень мальчиков не был высокий. И ребенку не хватило всего лишь 2 очка. Ребенок очень расстроился. Ну, надеемся на следующий раз, что и у мальчиков будет медаль. 1 квітня близько 30 наших велосипедистів візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях у Миколаєві. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.